Не замикатись у чотирьох стінах взяли собі за правило члени Центру реабілітації благодійної місії «Сонце любові», що у Горохові. Вони організовують спортивні і творчі фестивалі, запрошують до участі людей із обмеженими фізичними можливостями із усієї України. Наша знімальна група побувала одразу на двох заходах – відкритті відремонтованого Центру реабілітації та всеукраїнському фестивалі «Струни душі» у Горохові. У реабілітаційному центрі «Сонце любові» отримували допомогу майже всі люди з обмеженими фізичними можливостями із сіл Горохівського району. Тож на відкриття оновленого приміщення центру з'їхалися десятки гостей. Два роки тут тривав ремонт. Міська влада додала центру кілька кімнат, які потрібно було довести до ладу. Душова кімната, кімната відпочинку. Ну, в тому приміщенні все, що потрібно такій людині. І на візку, і не на візку. Треба використовувати своє життя в різних кругом скрізь його, щоб не даром день пройшов, щоб використаний був. Не чекати чогось такого поганого чи якогось. Треба його робити добре. Нині тут, окрім кімнати для відпочинку, є масажний кабінет, кімнати для дозвілля і заняття творчістю, комп'ютерний клас. Реабілітаційний центр благодійної місії «Сонце любові» гуртує людей із обмеженими фізичними можливостями. Їм надають гуманітарну допомогу, візочки і милиці. Не менш важливо те, що відкривають і розвивають їхні творчі здібності. Це вкотре продемонстрували учасники фестивалю «Струни душі», який у Горохові організувала благодійна місія «Сонце любові». Місія цього центру – люди вийшли з дому. І це саме головне, тому що люди соціалізуються. І людина, коли вдома, вона вважає, що це тільки її проблема. І, ну, як вам сказати, живе цими переживаннями. На фестиваль з'їхалися люди з різних міст України. Попри хворобу очей, Ольга Макарчук із Маневич уміє радіти життю. Таке щастя приїхати сюди, зустріти тут стільки друзів, стільки, і так приємно, коли тебе всі впізнають. Голка і бісер дозволяє Андрію Слюсарчуку із Ковеля поринути у творчість і атмосферу спокою. Серед його робіт найбільше картин на релігійну тематику. Я почав вишивати, як прийшов з війни. А хто підказав, що можна цим займатися, як це сталося? А то ми побачили, як в госпіталі хлопці вишивають. І мама побачила, така, давай я тобі куплю, попробуй. І одненьку купила мама, і це. І я постійно так. Учасники фестивалю «Струни душі» також декламували вірші, представили акторську гру, демонструючи великий потенціал людей із обмеженими фізичними можливостями.